триває 959-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1150 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 9 жовтня окупаційні війська Росії втратили 664 120 військових, 8944 танки, 17 751 бойову броньовану машину, 19 222 артилерійські системи, 1223 реактивні системи вогню, 973 засоби ППО, 368 літаків, 328 гелікоптерів, 16 718 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2618 крилатих ракет, 28 кораблів, 26 240 одиниць автомобільної техніки та 3 385 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.